Служба безпеки України напередодні опублікувала перші висновки щодо атаки на торговельний центр у Кременчуці, які вкотре підтверджують, росіяни безжально спрямовують свою потужну зброю в бік невоєнних об'єктів і вбивають мирних жителів. Кременчук рашисти обстріляли з літаків Ту-22М3. Бомбардувальники злетіли з аеродрому в Калузькій області. Вибух ракети зафіксували численні камери відеоспостереження. На заводі, по якому цілилися орки, виробляли асфальтозмішувальні установки. Воєнної техніки там не було. Натомість у торговельному центрі були сотні людей. Олена Безус працювала баристою. Дівчина отримала численні поранення, перенесла операцію. Я просто сиділа на кафені у себе. Мені на телефон приходили повідомлення, там тривога в Кіровоградській області. Через якесь час пішла по Полтавській області тривога. Я просто підняла голову, подивилася на остальні магазини. Может, кто-то выходит, может, кто-то закрывается. Никто особо не закрывался, в принципе. Я решила остаться. Честно, я думаю, что я просто сплю. Також напередодні у Кременчуці попрощалися з 22-річною Тетяною Бригадиренко. Вона завжди була дуже улыбчива, на позитиві. Нічого плохого ні сказати не можу. Дівчина не змогла вибратися з охопленого вогнем закладу. Попереду в неї було все життя. В кінці місяця у неї повинен був бути день народження, і парень хотів зробити предложення. Тобто вона ще не змогла бути. Мати шукала доньку майже тиждень, обійшла всі лікарні, морги. Лише згодом дізналася, що тіло дівчини витягли з-під завалів. Упізнати її вдалося тільки за результатами тесту ДНК. Проводжали в останню путь дитину батьки у закритій труні. І це Росія, теж не Росія, я її ненавиджу, тварю. А ця жінка теж родом із Кременчука, але її горе десятків людей, схоже, не надто турбує. Сидячи у Словенії, вона виправдовує дії армії вбивць і мародерів. У мене вопрос к Малецькому. Ви мені скажіть, ви коли ззаді торгового центра на Кредмаше устраивали склад с оружием и боеприпасов. Вы кременчужан предупредили о том, что у них теперь в центре города стратегический объект? Почему вы в центре города устроили склад боеприпасов? А теперь по новостям просто говорят, что Россия в ТЦ. Мер Кременчука Віталій Малецький відреагував на цей безглуздий потік пропагандистських вигадок. Він переконує, слова прибічниці руського міра не варто брати до уваги. І на те є цілком конкретні причини. Рашистською недоблогершою виявилася колишня осуджена за наркоторгівлю Валерія Браца, яка втекла з Кременчука за кордон і працює путінською пропагандисткою. Ця особа неодноразово затримувалася поліцією. Розбирати завали зруйнованого торговельного центру у Кременчуці рятувальники вже завершили. Біля руїн ТРЦ, в який тиждень тому влучила ворожа ракета, відбулася панахида за загиблими. Михайло Менлюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».